Кілька років та кілька людей виготовляли спирт. Аби не платити податки, робили це таємно. Щодня на підпільному підприємстві з'являлось понад 100 літрів спирту. Аби виробничий цикл був завершений, зі свого спирту готували фальсифіковану горілку відомих торгових марок. Продавали її у магазинах трьох сіл Підволочиського району. За свій товар просили на 20% менше, ніж коштує пляшка легальної горілки. Тепер слідство з'ясовує, хто і наскільки за час роботи підпільного цеху завдав збитків державному бюджету. А ще експертиза перевіряє, чи була фальсифікована горілка безпечною для здоров'я людей. Все це відбувалося в таких, от, знаєте, антисанітарних умовах. Послід, там мишини, оте каламбуцили оту водку в такому антисанітарійному до самостану, а потім продавали його через ряд сільських магазинів споживачів. Більше розповідати про операцію у Підволочиському районі полковник Любченко не може, інтереси слідства. Проте озвучив результати роботи відділу у сфері захисту бюджетних грошей області. Нами відпрацьовано використання бюджетних коштів одним із головних їх розпорядників – це управлінням капітального будівництва Тернопільської ОДА. Як результат, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено повідомлення про факти зловживання коштами державного бюджету, виділеними на реконструкцію геріатричного відділення територіального центру соціального обслуговування в селі Великі Дедрикали Шумського району, реконструкцію існуючих будівель комунального закладу Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний перинатальний центр матері і дитини в місті Теодосами Тернополі, а також будівництво загальноосвітньої школи в селі Соколів Теребовлянського району. Це будівництво 63-квартирного житлового будинку в місті Почаєве Кременецького району, як приклад. Загальна сума бюджетних коштів, які намагалися вивести в тінь, становить понад 1 200 000 гривень. Загалом, за міліцейською статистикою, управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Тернопільської області за результатами роботи посідає п'яте місце серед 27 регіонів України.